Чорноморець програв перший матч під очільництвом нового головного тренера Остапа Маркевича. На виїзді моряки поступилися попередній команді наставника агробізнесу. Господарі виглядали набагато швидшими, володіли перевагою та створили близько 20 моментів біля воріт одеситів. Воротар гостей неодноразово рятував власну команду, але у двох пропущених голах його провина також є. На третій хвилині він не втримав м'яч після дальнього удару Кухарука, а на 85-й не дотягнувся до прострілу з правого флангу. Крапку в матчі поставив іспанець Кампілья. Слідний час нам, щоб розібратися з командою, що хто може, хто куди, як повинен відкриватися. Ну, ясно, що треба покращувати фізичний стан футболістів, підвищити фізичний стан і організованість. Ми будемо робити все для того, щоб не виконати, а підвищити класи, але ну, ще раз буде залежати від багатьох чинників і факторів. Відзначимо, що після звітного матчу безотусний залишив Чорноморець, провівши у стані моряків після літнього повернення лише кілька місяців. У паралельному матчі 14-го туру Балкани із Саратського району вдома приймали Кременчуцький Кремінь і зуміли врятуватись на останніх хвилинах. У наступному турі 26 жовтня Чорноморець прийматиме Запорізький Металург, а підопічні Андрія Пархоменка зіграють на виїзді проти Інгульця.